Давно-давно зліпив Бог людину з глини, шматочок залишився і запитав Бог людину: що зліпити тобі з цього шматочка? Зліпи мені, Боже, щастя. Та не знав Бог, яке воно щастя, і відповів: сама ліпи своє щастя. Сьогодні ви, Оксано і Володимир, самі почали ліпити своє щастя. Бажаємо, щоб воно було справжнім, повним, щоб ви знали, що потрібно до цього щастя. Believe